Рух емансипаційний на жемях польських розв'язав ще від полови 19 віку, а у наші обшабрав на початку колинного століття. Тим часом кобіти домагали ще рівного управління, немало на цілому світі. Ситуація полек була єднак специфічна, поніж їх ойчизни від лад не було на мові. Додатково польки мушали змагатися з зажутами житопора на тільки єдному битва. Вони подвеклись. Польські феміністки не тільки не запомінали в'єнц одягальності неподлеглощовий, леч активні йом подеймували. Хочали працювати на жеч неподлеглої на таких самих засадах, як їх колеги. Початок 20 віку – це час формування ще у руху кобіцего на жемях польських. Кобіти осьонгнили свій цел. 28 листопада 1918 року Юзеф Пілсудський підписав декрет начальника панства у ординації виборчій.